Доброго ранку. Розпочинаємо інформаційний день вівторка, 7 серпня. Для вас працює у студії ведуча Дарина Денисенко. 11 немовлят народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них 4 дівчат та 7 хлопців. Про це повідомила чергова акушерка закладу Тетяна Плейзер. Найбільша вага малюка – 3 кг 850 грамів, найменша – 2 кг 600 грамів. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому виявлено одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Патрульні зафіксували більше 42 випадків порушення правил дорожнього руху, а саме неправильний проїзд-перехрестя, невиконання вимог дорожніх знаків, проїзд-перехрестя на червоний сигнал світлофора, керування автомобілем, розмовляючи по телефону, невикористання ременя пасивної безпеки та неувімкнення показчика повороту при зміні руху. На службу 102 надійшло 57 викликів. Більшість із них пов'язана з порушенням тиші та розпиванням алкоголю в громадських місцях, повідомив Роман Мартинюк. У Хмельницькому зріс дитячий травматизм. Про це повідомив заступник головного лікаря Хмельницької міської дитячої лікарні з хірургічної роботи Іван Гуцул. Серед найчастіших травм – опіки стравоходів. Цей рік останні цифри, якщо брати опіки стравоходів, тобто діти випили різні речовини, які пошкодили їм сльозу, як стравохода, так і шлунку, понад 30 дітей з травмами побутовими, як ми кажемо, більше 200 дітей з травмами спортивними, також біля 20 дітей є, чисто з утопленнями у нас пройшло всього 3 дітей. Також є діти, які отруїлись чадним газом. І таких 8 дітей в цьому році у нас пройшло. Збір пластикових кришечок для придбання протезів пораненим на сході бійцям відновили у Хмельницькому. Про це нам повідомила хмельницька волонтерка Тетяна Баско. За її словами, пластикові кришечки збирають, як і раніше, у торговому центрі «Дитячий світ» на першому поверсі. Нагадаю, пластик в Україні збирає благодійний фонд «Лелекера». Їх він віддає на переробку, а підприємство-переробник повертає гроші за сировину волонтерам. За них пораненим на сході військовим купують протези. Стартував всеукраїнський громадський проект зі збору пластику у Хмельницькому влітку 2015-го. Волейболісти Дерижнянської дитячо-юнацької спортивної школи двох вікових груп готуються до змагань із пляжного волейболу. Молодші – до другого туру чемпіонату України, який розпочнеться 8 серпня в Запоріжжі. Старші – до фіналу всеукраїнських змагань, які стартують 14 серпня у Новій Каховці Херсонської області. Тож зараз у спортсменів щоденні тригодинні тренування перед виїздом на чемпіонат, каже їхня наставниця, тренер Юзефа Слівінська. Раніше, коли я працювала, я завжди хотіла найвищий щабель посягнути своїми дітьми. А зараз я розумію, що найважливіше – це психологічна настрой в команді. А він дається багаторазовими виїздами. І коли діти не показують високого результату, а злагоджено працюють командою, для мене це найкраще. Вікова категорія в нас є найперспективнішою. Чому? Тому що діти почали рано ходити. Понеділок, вівторок, всі дні, 6 днів тільки неділі вихідний. Це дуже серйозні змагання, все-таки чемпіонат України. За словами тренера відділення волейболу Юзефи Слівінської, у національних змаганнях беруть участь дівчата і хлопці на рік-два молодші від заявленого віку. Усе для набуття гральної практики. Зараз участвую в чемпіонатах України, які на 2-3, а то й 4 роки молодші за своїх сверстників. І на останньому чемпіонаті України, який відбувся в місті Затока, до 14 років дівчатка показали дуже гарний для мене результат. Тільки те, що 5 пар зайшло у двадцятку, діти були 4, 7, 9, 13 і 17. Це половина з них, які вперше виїхали. І я задоволена дуже цим результатом. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 8-й годині. Побачимось!